Ворог вкотре обстріляв Очаківську громаду. Поранених та загиблих немає. Два автобуси для пасажирських перевезень передали благодійники на баланс Снігурівського комунального підприємства «Благоустрій». Подружжя з села Калинівка, що на Миколаївщині, розповіли про своє життя під обстрілами та як допомагали українській армії. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські війська обстрілювали один з населених пунктів Очаківської громади. Руйнувань зазнали житлові будинки, загиблих та поранених немає. На інших територіях Миколаївщини обстрілів не зафіксовано. Втрати російських військ станом на 9 лютого. Особовий склад – близько 135 тисяч 10 осіб. Танки – 3255 одиниць. Бойові броньовані машини – 6468 одиниць. 2244 артилерійських систем. 463 реактивних систем залпового вогню. 232 засоби протиповітряної оборони. 295 літаків. 1967 безпілотних літальних апаратів. 285 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5121 одиниця. Спеціальна техніка – 211 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Це одне з підприємств Миколаєва, на якому виготовлялися деталі для модульних котелень. Монтаж обладнання займає 3-4 дні та не потребує фундаментів та капітального будівництва, говорить директор Микола Громов. Інженери розробляють 3D-моделі. Потім 3D-моделі якихось конструкцій, чи агрегатів, чи корпусів. Потім з цих 3D-моделей ми витягуємо розгортки. Розгортки обробляємо у спеціальній програмі, наносимо технологію. Потім завантажуємо з нашого сервера на пам'ять машини, і вона виконує різку по програмі. Модульні котельні закуплені в товариства з обмеженою відповідальністю «НІК Теплосервіс». Співзасновник Іван Утюжников розповів, котельня має потужність 0,5 МВт. Виготовлялися з українського металу сталь А3. Показує, який вигляд конструкція має зсередини. Ми знаходимося у котловому модулі, він повністю забезпечений усім необхідним обладнанням. Тобто це обладнання вимірювальне, це пальник, це сам котел, це мультициклон від очищення димових газів. Тобто перший ярус модулю, він обладає усім необхідним для функціонування цього модулю. Другий ярус складає топливний бункер, він може бути з одного поверху або з двох поверхів. Це дозволяє котельні автономно працювати. При максимальній нагрузці ми розраховуємо на 10-14 діб автономної роботи. Працівники підприємства можуть бачити параметри роботи котельні у застосунку, який відображає інформацію про температуру, тиск тощо. Оператор коригує роботу дистанційно, змінюючи параметри котельні, говорить Іван Утюжников. Ця котельня зараз працює на території Миколаївської області. Ми можемо контролювати і керувати. Ми бачимо усі процеси, що зараз відбуваються. І можемо її зупинити, запустити. Обслуговування модульних котлів займатиметься обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго». Як розповів директор Микола Логвінов, котельні працюють на альтернативному паливі. Основна задача на період військових дій – бути резервним джерелом теплопостачання для критичної інфраструктури. Всі ці котельні працюють і виливають тепло в тепломережі «Облтеплоенерго» і потім йдуть на потребителі мікрорайону. При необхідності, при температурі від 0 до плюс 5, всі 9 блоків, які є підключені до цієї системи, дозволяють отримати теплоносій достатньої кількості і якості для цілого мікрорайону. У випадку пошкодження якогось об'єкту, критичної інфраструктури, там котельня, яка палює лікарню або ще дуже важливий об'єкт, ми можемо на протязі кілька діб перенести
цю котельню туди, де нам буде необхідно підключити, надавати в подальшому якісну послугу. За словами директора Миколи Логвінова, модульні котельні – це резервний план на випадок проблеми з опаленням та економії природного газу. Раніше альтернативщик чи приватне підприємство ставило котельні, працювало на бюджет, на гарантованого платника, там, на школу, лікарню та інше. Ці котельні працюють на весь мікрорайон, в тому числі не тільки на бюджетну сферу, а й на населення. І вливають в тепло в тепломережу підприємства, підприємство з ними розраховується. Придбання та передача мобільних котелень здійснені в межах проєкту за фінансування уряду Данії і загальним бюджетом понад 18 мільйонів доларів, сказав Микола Логвінов. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Пенсіонер зі Снігурівки Олександр Карпік – один з перших пасажирів автобусу, який працюватиме на міському маршруті. Говорить, до повномасштабної війни користувався громадським транспортом щодня. Внаслідок діабету у нього ампутована нога. Необхідні були поїздки в лікарню. Чоловік з родиною не залишався в окупації, виїжджав до Хмельниччини, потім Італії. Наприкінці грудня повернувся до Снігурівки і знов постало питання, як дістатися лікарні. До появи на маршруті нових автобусів від свого будинку відходив максимум на 500 метрів. Я як інвалід дуже радий, що запустили взагалі автобус в Снігурівці, бо я доволі часто до лікарні навідуюсь. Так, було проблематично. Я думаю, що всі люди це оцінять і будуть теж відноситися до цього автобусу по-людськи. Не малювати, не різати, не рвати. Два автобуси виробництва Німеччини «Мани» мають по 34 місця для сидіння. Працюють на дизелі. Є спеціальне обладнання для перевезення людей з інвалідністю. Це не новий транспорт, але в Україну з Голландії приїхав своїм ходом. Тут пройшов технічний огляд та обслуговування і тепер перевозитиме пасажирів по місту, говорить керівник «Київтранс» Петро Дем'янов. Його підприємство готувало автобуси для роботи. Вони на пневматики всі, мегенькі, в обслуговуванні, зручні, всі на автоматі, удобно водителю водити його. Так наша компанія допомогла обслуговуванням, обслужили їх, там, поміняли все необхідне для того, щоб вони працювали в даній громаді для всієї, для нашої України, для нашої перемоги. Для тієї кількості людей, які наразі проживають у населеному пункті, двох автобусів достатньо, говорить начальник військової адміністрації Іван Кухта. Перевезення пасажирів після деокупації населеного пункту було актуальним. Росіяни або викрали, або зіпсували всю комунальну техніку громади. Ні, будуть курсувати тільки ці автобуси. Ті автобуси, що безпосередньо були тут, і вони викрадені. Дуже багато комунальної техніки викрадено, її наразі немає. Тобі ж автобусів, які працювали до війни по сполученню по місту, їх немає. Їх крав, вони викрадені. Автобуси придбало ТОВ «Київтранс» та група компаній «Агрофьюжн». Другий – найбільший виробник сільгоспродукції, який працює на території громади. Фінансовий директор Іван Сакаль каже, потужності підприємства майже 100% знищені агресором. Але в бюджет на благодійність та допомогу українській армії минулого та нинішнього року заклали по 25 мільйонів гривень. Вартість автобусів, придбаних для громади, не розкривають. Це, звичайно, левова частина йшла на допомогу ЗСУ і, звичайно, місцевим громадам. Не тільки Снігурівці, це, звичайно, є інші громади Миколаївщини, які потерпали більше всього від наслідків окупації. І будемо продовжувати. В цьому році ми затвердили бюджет десь біля 20-25 мільйонів і будемо в подальшому допомагати. Автобуси щодня по буднях робитимуть 5 кіл Снігурівкою, працюватимуть до 17 години, говорить Іван Кухта. Вартість проїзду становитиме 10 гривень. Коли кількість населення збільшиться, графік руху переглядатимуть. Марія Савицька, Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Ми допомагали пацанам укріпляти пости тут. Повністю. Ну, навіть наше староство села ніхто не знав. В течение двох часов ми поставили пости тут їм, пацанам. Там і ще вони просили коктейлі Молота поділити, якщо вони 8 чоловік не удержують оборону. Що... І нас зібралося тут чоловік 40. Да, ми зробили, я робив лично вдома коктейлі Молота з пацанами.
І ми туди їх розложили, де нам показали, ну пацани удержали. Розбили вони колону, розбили 4 вертольоти і один самоліт мені над хатою вони підбили. Отак ми тут і жили. Дитина тут 8 місяців коляски. От печка, ми тут так жили. Да, от зробили кровать двох'ярусну, от кровать. Все, вон вещи упаковали в пакети. Памперси, все, вода, консервація, все тут, а от. Тому що мало чого, якщо будуть обратно бомбити, щоб вернутися обратно сюди в підвал. Дуже було тяжело. Дуже було тяжело. Бо старша дитина взагалі не могла на ноги стати. От представте, 2 місяці в підвалі. Аж ноги атрофірувалися. Ми вже діти криком кричали, плакали, тому що боялися, тому що воно бомбило. Старші дівчинки 11 років, вона дитина-інвалід, потім менші дівчинки, от 6 буде годиків, і найменший в нас на то время було 8 місяців. Теж дівчинка-інвалід. Теж дитина-інвалід. І потім йде син, 16 і 22 роки син. Це заготовлено на ті случаї мало чого, щоб в підвалі можна було їсти, варити і так далі, і дітей кормити. Тому що якщо почнуть обратно бомбити, куди тікати? Куди тікати? От ложки. От миски, дивіться. Це заказували, я заказувала на Западне спеціально. У мене тут знаходилися по 6 місяців. 6 місяців, без одного дня. Пацани зайшли 28 февраля сюди. І там ми почали допомагати. Мій син, я, сусід один, сусід старий, то я позвонив. Сразу старості села, говорю, так і так, давай що-то рішати, тому що, говорю, перерив, пацани, говорю, через, навіть от через 5-6 часов вже колона буде тут, а, говорю, дзвонили, говорю, вже вони за Снігирьовку зайшли. Моя дитина пригнали сюди кацапський танк, і моя дитина з чоловіком, викинули того кацапа, тут, возле кольця. А чоловік каже, щоб не розложився і так далі, каже, треба щось робити. То мій син з сусідським мальчиком погрузили цього ж кацапа і відвезли, виходить, на Погорєлівку, на кольцо. Де добре, що він там не здетонірувався, тому що почали розрізати речі, а він весь був заряджений. От таке ми пережили тут. Ці телята, це ми вже в період війни. У нас тільки оцей сарай був запущений, поросят. Все. Ми так різали, продавали, продавали, за це ми і жили. Пенсію, говорю, а що пенсія? Там що та пенсія? От мені скажіть, я 2700 получаю на дитину інваліда, він 2450. Ну що це таке? Треба жити, продовжувати жити. І все. Я не боялася нічого, я в Матвіївку їздила, в Христофорівку їздила, ми купляли поросят. Ми отсюду тягнули. Тут у нас будуть загони, от я вам можу розказати. Це у нас, от, в щастики потепліє, у нас будуть загони. У нас вже профтруба є, профнастіл там куплено. Це мене тут буде розвиватися, все. Далі мене теж там буде сарай стояти. Тому що мене немає, нам нема кому допомогти. Все, я ні від кого не жду допомоги. Я тільки молю Бога за кожен прожитий день.